Росія – це ворог не лише України, але й цілого світу. Аби побороти російську навалу, до лав ЗСУ вступили професійні військові із різних країн. Вони пліч-опліч з українцями щодня наближають нас до перемоги. Разом з тим, бійці з Грузії та Америки цінують важку працю волонтерського фронту, який докладає неабияких зусиль у боротьбі проти російської агресії. Грузинські, українські народи борються за свою незалежність і за відстояння свободи прав чоловіка з російськими окупантами. Легендарний грузинський національний легіон під командуванням Мамуки Мамулашвілі пліч-опліч з українськими військовими стоїть на захисті нашої країни ще від 2014 року. Ми участвуємо у бойових операціях проти Російської Федерації. Також ми обучаємо різні батальйони української армії, територіальної оборони зараз вже, і добровольчі батальйони передаємо досвід. Ми зараз охватуємо регіони, усилюємо регіональну безпеку і допомагаємо наладити цей досвід боротьби. Грузинський національний легіон – найбільше іноземне угрупування української армії, до складу якого входять 32 країни. Нині ж іноземні військові опинились у Чернівцях, де вирішили на власні очі побачити працю волонтерського фронту. Дуже приємно, що це бачать воїни, бачать герої, захисники. І коли в них є нагода бути в Чернівцях, вони приходять до нас, ми можемо поспілкуватись, можемо спланувати, скоординувати наші дії, а відтак і побачити на кілька кроків вперед нашу подальшу співпрацю. Волонтерський штаб захисту України вже понад 8 років допомагає як українським, так і іноземним військовим. І саме цим щодня наближає Україну до перемоги, певен Мамука Мамулашвілі. От якраз синтез волонтерів і воєнних дав Україні способ сопротивляться російській агресії. Так що один із найважливіших компонентів – це мати таке сильне волонтерське об'єднання. Володимир Дорош каже, такі зустрічі неабияк важливі, адже перемога кується під час спільної роботи між військовими та волонтерами. Ми проговорили деякі моменти по співпраці тут в Україні, але ми вже наголошуємо волонтерський штаб захисту України. І я ще раз повторю, що наша мета після того, як в Україні все буде Україна, в Грузії все буде Грузія. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.